Факты незаконного обогащения другого нардепа, лидера радикалов Олега Ляшко, установили в НАБУ. Об этом заявил народный депутат, лидер социал-демократической партии Сергей Каплин. По его словам, Ляшко скрыл от государства два участка в Вышгородском районе, которые за ним числятся. Без всякого документального подтверждения у Ляшко появились в аренде дом и земля в поселке Козин. И это далеко не весь перечень нарушений в декларации о нажитом имуществе радикала. Лідер радикальної партії Олег Ляшко, народний депутат України, не вніс у свої декларації низку об'єктів, або вніс і не вказав точно площу, зокрема нерухомості. Псевдонародний чи псевдоборець за народні інтереси є сьогодні, згідно з цими дослідженнями, згідно з цими документами, мультимільйонером в доларах, у гривнях – мільярдером. Володіє маєтками більшими, він володіє неймовірними активами грошовими, цінними паперами. Дійсно, наприкінці березня за вказівкою спеціалізованої антикорупційної прокуратури і під їх процесуальним керівництвом, власне, здійснюється досудове розслідування, детективи зареєстрували кримінальне провадження за фактами і можливого незаконного збагачення народного депутата. Досудове розслідування ще триває.